Слава Україні! Героям слава! Тепер я буду цих відео, поки війна не закінчиться, буду так з вами вітатися. І, до речі, кепки теж не буде, тому що кепка це, типа, щось до розваг, щось до веселощу. Ну, зараз нам не до цього. Я взагалі навіть не буде заставки. Коротше, не буде в цих роликах, не буде ніяких веселощів. Я просто буду їсти на камеру і говорити, як у нас взагалі проходять дні, спокійно чи тривожно. Ну, походу, люди, ну, так дивлюся у себе, деякі у паніці, деякі не у паніці, деякі приїхали здалека, коротше, з міст сюди, і багато поселенців, коротше, та, а то тих панікують, а наші ці місцеві, ну, вроді би тоді панікували 24-го, коли закуплялися продуктами, а так то особо не було. Коротше, давайте почитаємо коментарі. Прокоментував учора під відео Смузі Ченел. А ти можеш взагалі на цей телефон не знімати відео, щоб потім не бачити цих лагів? Ну, дивися, не можу, тому що мама мені взагалі тільки в екстрених випадках дає телефон. Коли, типа, цього телефона нема, тоді дає. А так як це є телефон, все, знімай на цей. Роби, що хочеш, ти мусиш знімати тільки на цей. На решта, на інший вона не дає. Ну, тому такі справи, вибачайте. Ну, зараз, до речі, походу не лагає. Ну, коротше, реакція сьогодні на печиво вагове. Деліція кукурудзяни. Сьогодні, коротше, бігав швидко. У мене всього було 10 хвилин, щоб купити магазин. Ну, забіг 10 хвилин. Коротше, забіг у магазин, пішов у відділ молочний. Так, дивлюся. Так, не беру. Відділ чипсів, ну, там, де чипси, сухарики, так, не беру. Відділ напоїв, думаю, що може напої сьогодні знімемо. Так, пройшовся. Ні, не купую. І в останній момент передивився всі печиво, які там були, і наткнувся на таке печиво кругле, непогане, яке називається кукурудзяне. Всього ми їсти його з вами не будемо, декілька з'їмо. Коротше, спочатку ми оцінимо саме печиво, потім з компотом і у кінці з чаєм. Ось чай. Тому такі справи, поїхали. Ніякої заставки, зразу приступаємо. Коротше, давайте їсти. Я проголодався. У нас не так багато часу, як завжди. Ага, дещо мав сказати. Зараз я знімаю при світ, ну, при темноті. Тобто світла ви цього не бачите. Того, що, ну, сказали, ну, зараз на вечір виключити світло. Тіпа не світити, щоб, якщо буде прилітати літак, щоб не побачив світло в хаті і не поцілив. Ну, ви всі знаєте, які зараз, що зараз відбувається, тому, думаю, ви знаєте, що вночі, коротше, не можна світити. Ну, заради безпеки. Що ж, давайте оцінимо печиво. Поїхали. Добре. Від 0 до 10. Поїхали. Кукурудзяне. Угу. Роль смачно. Така себе. Камера знімається. Добре. Я боюся, знаєте що? Я, коротше, коли вибираю телефон, перезавантажую. Перед зйомкою я завжди перезавантажую телефон. Це заради того, щоб відеозйомка точно збереглася. І, коротше, виймаю сім-карту. Сім-карту ради того, аби не приходила меню Київстара і уведіть номер. Завжди на цей телефон приходить. І я зараз боюся, що може це прилетіти, бо я не вибрав сім-карту. І може прилетіти або меню Київстара, або то, що я сказав. Ну, думаю, не прилетить. У мене всього лише 15 хвилин, 13 зйомка, і все. Коротше, оцінка цьому печива без напоя. Походу, 7 балів. Бо воно сухеньке і таке не дуже смакує. Ну, більш-менш, але 7 балів. Хтось зараз напише в коментарі, Деніс Френлі перейшов з 8 балів до 7, бо ці останні, що я оцінював, походу, теж 7 балів став. Я не перейшов, просто 8 я вже не можу поставити через те, що воно сухе. А 7 балів йому підходить. Угу.
Симбається. Так, беру стакан, полочу. Як бачите, сьогодні у нас два напої. Компот та чай. Приємна новина для мене. Я знаю, зараз не дуже так до позитиву, тому що знаємо, яка ситуація в країні, але все ж, незабаром, думаю, скоро, коротше, мене чекає 2000 підписників, 2000. Це вже багато бачу у коментарях писали, що скоро 2000, так. Я знаю, бо зараз 1000, от подивився перед зйомкою, передивився, 1799, тобто майже 1800. А якщо вже 1800, мені лишається 200 підписників, сотка. 900, 1900 і 200, 2000 підписників. Для мене це вибух, взрив. Не той, що зараз стріляє в будинок, а то, що вибух такий приблизний. Коротше, я 1000 підписників набрав 10 жовтня. Тобто, пару місяців назад. А зараз, я знаю, довго проходив час. Це насправді, напевно, довго. Але все ж для мого каналу це не так і довго. Від жовтня до... це вже березень. До березня ми наберемо 2000 підписників. Тобто, давайте порахуємо, за скільки місяців. Чекайте. Щось не то включив. Треба набрати календар. Тобто, дивіться. Значить, жовтень раз, листопад 2, грудень 3, січень 4, 5 лютий, за 6 місяців. Як для мене, це не так уж і багато часу, що тут недавно ми радувались 1000, тут раз і 2000. Якщо я наберу 2000 підписників, це означає, що мій контент унікальний, оригінальний. Так, щоб бути просто 2000, це вже більше, ніж 1000, це вже багато, розумієте? Якщо на мене 2000 підписано, це означає, що в мене реально цікавий контент. Але реально цікавий контент я докажу тим, коли в мене буде на каналі 10 тисяч підписників. А 2000 це теж непогано, але це теж унікальний контент. Добре, все, заговорилися, тепер давайте їсти, бо ми зараз нічого не успіємо. Не встигнемо. Коротше, ось таке печиво. Давайте спочатку оцінимо з компотом. З компотом, потім чаєм. Радує мене те, що камера не лагає, хоч щось. Ось таке печиво, поїхали. Знаєте, компот смачний. А печиво? Не знаю. До речі, печиво, я не знаю, вам зачитав, бо я щось не пам'ятаю. А, зачитав, деліція, так. Печиво називається деліція. У нас 10 хвилин зйомка. Я просто пізно сьогодні почав зйомку. Не хвилюйтеся, успію. Якщо я за 10 хвилин від магазина прибіг сюди до хати, то і зняти я теж успію. Мене радує те, що безліч багато блогерів, не тільки українських, але й російських, підтримали суто нас, Україну. Що ні війні, коротше, ні війні. Це дуже радує, друзі, що ви за нас. Але якось скажіть своєму дурному президентові, щоб він до нього дійшло, і він сказав, ні війні, все, я прекращаю цю війну. А він до нього не доходить, до нього, напевно, не дойде. Не знаю, скільки людей має ще загинути, щоб до нього на кінець дійшло.
Напевно, мільйон. Або й не дойде. Коротше, не знаю. Це все страшно, сумно і плачевно. Бачу безліч блогерів. Розважальний контент не публікують. Ну, очевидно, з подіями цими, що сталося. Але у мене розважальний контент, що я їм, так. Але розважальний, якщо я веселюся і щось таке, хей, народ, типа тако весело, або заставка весела, або ще щось посміятися, якийсь жарт можу сказати на камеру, і це весело ще. Але зараз я не буду нічого жартувати, я не буду заставку давати, я не буду, коротше, веселитися. Я просто буду спокійно з вами спілкуватися і їсти на камеру, і говорити, ну, як у нас ситуація. Тому у мене не розважальний зараз контент. У мене зараз сумний, просто нормальний контент. Інформативний. Ну, коротше, не розважальний. Пояснюю. Коротше, оцінка. Я би поставив 7 балів. Знову ж. Але так як це дуже смачний компот і печиво з компотом, добре, поставлю 8 балів. 8 балів з печивом і компотом. Смачно. Коротше, 8 балів. Все, 5 хвилин. Робимо на останок чай і оцінюємо з печом. Як ви зрозуміли, сьогодні не з'їш усе челендж. І я не знаю, коли він буде, цей з'їш усе челендж. Напевно, що не буде. Не знаю. Все, робимо собі чай. Так, компот. Так, добре. Ось стукнув. Коротше, ось заварка. Насипаю. Розумієте, на рахунок вчорашнього відео, я знаю, сильно лагало, але десь останніх 5 хвилин до кінця ролика вчорашнього відео вже не лагало. Тому я вчора вирішив, думаю, ні, у мене по графіку, та й треба трохи, знаєте, відпочити від роликів, багато вам так не давати ці дні, тому що війна, тому до 6 числа по одному ролику в день. Коротше, від 1 березня до 5, до 6 по одному ролику в день. Вже від 6 шорти і всі, і ви знаєте, може кліпи, може шорти. Шорти, кліпи і відео, що вийде на каналі. Я люблю знімати відео, які виходять на каналі. Я надіюся, що до 6 числа війна вже точно закінчиться. Але хто знає. Добре, чай у нас готовий, це, до речі, смачний. Ой, треба ускорятися, все. Так. Чай такий прозорий, але смачний. Може мені справді знімати, якщо я буду вечором знімати? Вечором, отако відключати світло і тако з лампою знімати. Може буде краща зйомка, розумієте, для камери цієї? Я так думаю. Коротше, чай найс. Дивіться, чай. Ось такий чай. Все, давайте пити. А тим часом 14 хвилин зйомка. Ну, що зробити? Чекай, камера не падай. Камера, стій. Все, стій. Все, спокійно. Так. Давайте ще з чаєм оцінимо. Давайте по-швидкому. Воду. Блін. Налив чай, печиво кришки, бардак, коротше.
Оцінка, та. Ще краще, ніж з компотом, вже хочу сказати. Але оцінка буде та сама. Скоріше всього. Ну, 9 я не поставлю, ні. Просто вже скажу, що з компотом краще. Давайте так. Печиво з компотом, значить, залишаємо та сама оцінка 7 балів, а з чаєм ставимо 8. Бо тому що це печиво більше підходить з чаєм, воно більш смачніше. Тому, значить, з компотом 7 балів лишається, з печиво з чаєм 8 балів. Такі оцінки. Тому що це краще. Компот дуже солодкий, розумієте? Але з чаєм печиво більш тає. Краще тає, так. Тому такі справи. Коротше. Була тривога. Ну, сирена гуділа. Мама каже з татом, ходім в пивницю. Такий каже, ні, я сильний. Типа я не хочу, та. Типа в мене є дах над головою, нічого не станеться. Але хто знає? Думав, ти знаєте, не пішов. Бо я дах над головою не пішов, але... Але треба десь буде піти під пивницю, та. У пивницю, та. Бо хто знає? Сирена не просто гудить. Але смачно. Ой, ну що, давайте ще компот доп'ємо. Ну це печиво не є таке смачне, як для мене, але... Купив оцінити. Ой, а тепер чай після компота щось не то. Коротше, чай з печивом, я сказав, 8 балів, компот з печивом 7 балів, лишається так. Коротше, на цьому все, не доп'ю. Уже підбігає, мушу, повинен закінчити ролик. З вами був Денис Френдлі. Тримайтеся. Сили вам. Здоров'я вам. І ми переможемо цих ворогів. З вами був Денис Френдлі. Слава Україні, героям слава. Пока. До завтра. Завтра новий ролик. Пока. Сьогодні не буде. Сьогодні ні в якому разі більше не буде. Все, ролик. Тільки один ролик. Пока.